боротися з тривалим стресом і взагалі підтримувати себе у найскрушніші часи можливо. І тому приклад – це гость, яка є у нашій студії. Це Інеса Будко, тренерка з гуртових та персональних занять з ходу. Пані Інесо, добрий день. Добрий Я знаю, що те, що ви кожного дня займаєтесь, і так, як ви ставитесь до свого організму, можна сказати, що це не зовсім виснажливі тренування, але все одно вони працюють для того, щоб організм поповнювався енергією та силою, для того, щоб правильно дихати, і тоді стрес вас якось оминає. Саме так і є. Так і є. Так і пані є. Несо, скажіть, будь ласка, ось ті люди, які приходять постійно до вас і займаються таким видом фітнес-навантажень, що вони зараз говорять, як вони переживають ті події, ну, з якими дуже важко впоратися, і ну, зараз, мабуть, вся Україна така, так? Ми всі не в стресі навіть, а це більше, це якась така вже затяжна ситуація, коли ми всі розуміємо, що ну, треба витримати, треба все зробити для того, щоб ми були сильними, але як це зробити? Оце вже інша справа. І тут фізичні навантаження, вони, мабуть, мають той пріоритет, так, який так повинен бути. Так, ну те, що сталося, це є випробування на міцність. І оце випробування ми проходимо, я можу сказати, дуже-дуже впевнено. Тому що є досвід і є розуміння того, що ми робимо. Мене дуже здивувало, коли 24 лютого, оцей сумнозвісний день, коли ми всі прокинулися від вибухів, я зробила відеозапис для своїх відвідувачів, для підписників нашого там ФБ, ТГ-каналу, і де сказала, що на декілька час, ми не знаємо, наскільки це буде, тренування припиняються, бо закриваються всі приміщення. Ну, це зрозуміло. І буквально тут же мені почали телефонувати, писати, як не буде тренувань? Ну, мені здавалося, що люди повинні в цей час ну, якось, не думати про да, це, так, зовсім про інше. Це думати, так. Але ми пройшли дуже складний 21 рік, коли був локдаун, коли були оці всі сумнозвісні події. І люди побачили, як працює система, тренувань. Тобто тоді нас закривали. А зараз ми самі вимушені дуже часто знаходитися в такому, ну, дуже скованому, зжатому, такому стиснутому стані. І це само по собі дуже-дуже погано впливає на наше самопочуття. Бо коли виникає стрес, тим більше такий, який 100% загрожує життю, і ніхто не знає, що станеться, як буде розвиватися події, то людина веде себе як тварина. Вона дуже стискається, вона захищає свої життєво важливі органи, і людина зжимається. Ми присідаємо, ми закриваємося, і якщо це відбувається дуже довго, то наші м'язи скорочуються, дуже страждає наша сполучна тканина, яка дуже-дуже стискається і становиться в неї такий спазм. І тоді людині дуже важко розправити плечі, спокійно дихати і відчувати себе ну, людиною. Тобто це якийсь такий зажатий комочок. І ось цей період нам дуже допомагають вправи. Угу. Якщо ми знаємо, що робити, як дихати, що в цей час ми можемо собі дати яку раду, то людина справляється. І всі рефлекторно починають дихати, як я вчу, робити ті вправи, які ми завжди робимо. Це вже йде якийсь там автопілотом, автомат включається в наш організм, угу, запускає таку автоматичну систему порятунку. А скажіть, будь ласка, пані Несо, в тривогу, от саме в той час, коли об'явлено тривога, угу, і люди справді сидять, всі зігнуті. Зігнуті, і те, що ви кажете, справді, так, чому так відбувається? Тому що треба бути напоготові. Якщо, наприклад, буде удар чи буде щось іще, угу, то треба згуртуватися навпаки, угу, для того, щоб якомога більше ділянок свого тіла можна було зберегти. Тобто так, людина таким чином просто рефлекторно так це робить. Вона да, захищає життєво важливі так, органи. Так, звичайно, ну, вона просто частина це робить, тому що так треба. А
якщо у нас тривоги тривають годину там, чи можуть 2-3, як сьогодні, так? Ми знаємо, скільки часу пройшло з початку і до кінця, тобто людина, яка сиділа весь час в такому положенні, то тут я тут справді зрозуміло, що вона після того вийде вже не з розкритою спиною і ніяких крил там не буде. Тому і існують ці вправи. Ми от бачимо зараз, як займаєтесь ви, що тут можна побачити. Ну, це, мабуть, це наші радісні, радісні моменти. Це ще, мабуть, коли люди приходили і мали можливість все це робити. Ну, це от в цей період. От це ми робимо зараз. От ми збираємося, ми тренуємося, і після тренування всі на піднесення. Всі, тобто людина, вона відчуває свою якось, ну, гідність. Тобто це не якась така Нескута позиція. Нескута, так? Людина починає розкриватися. Якась така тваринка, така, яка страхається всього. А це людина горда, сильна, яка розуміє, що в неї в руках, ну, тобто, все. А як ви рекомендуєте після тривоги це робити? Чи, може, під час, я не знаю? Якщо тривога затягнулася, і ви відчуваєте, що ви вже не можете довго знаходитися в такому стані, треба піднятися, відкрити вікно, якщо можливо. Або десь стати на більш відкритий простір в приміщенні і зробити глибокі вдохи, видохи. Ті вправи, які розкривають грудну. Це якщо не прилетіло, звичайно. Що це, так. Ну, може, краще, Богу, мабуть, після тривоги вже, так, щоб люди розуміли, поки що ми в укритті, а от закінчилась тривога, і ми вже можемо це хоча б зробити. Це залежить від часу, в якому того періоду, коли ми знаходимося в цьому стані. Тобто, якщо це дуже тривало, треба себе розім'яти. Наш організм дуже розумна така конструкція, і в ньому все дуже продумано природою. Да, це ми займалися, це наш зал з такими заклеєними дзеркалами, щоб там нічого не порушилося. Ну, це після тренувань, зараз, бачите? А ми бачимо, як люди реагують і наскільки вони щасливі, так, усміхнені. Їм же ж ніхто не туди не заганяє, не примушує посміхатися. Вони такі і є. Коли ми прийшли на перше тренування після того, як відкрилися зали, до речі, ми були ініціаторами того, тому що після от цього 24-го ми включили всім онлайн-тренування, дякуючи тому ж локдауну. Ну, у нас був такий досвід, і він нам став в нагоді. Тобто всі, хто побажав, вони отримали онлайн-тренування і займалися вдома. Тобто знімали оцей тривалий стрес, оці от виброси адреналіну, його треба випрацьовувати, цей адреналін. Тож я кажу, природа дуже розумно все придумала. Вона зарабатує гормональна система, спрацьовує. І адреналін вприскується в кров, і людина повинна, ну, як люба тварина, бігти або бити. А ми знаходимося в скутому стані. Ми нікуди не рухаємося. Ми навпроти сидимо, так згуртувалися дуже, і нам треба цей адреналін потім якось випрацювати. Для цього існує один єдиний спосіб. Ніякі там медитації і умовляння собі, вони не поможуть. Це треба включати фізіологію. Ми починаємо рухатися. Тому, як тільки з'явилася можливість прийти в зали, всі прийшли. І перше тренування, це було дуже, ну, по всіх дуже видно, як на людину повпливав стрес. Вони. Так. Всі були якісь такі, дуже похмурі, такі з сірими обличчями, з потухшим поглядом. І ми тільки стали, у нас, до речі, в приміщенні є дуже добре обладнане там сховище, тобто все продумано, якщо тривога, ми домовилися, що буде тривога, ми спустимося в це сховище. Але зазвичай тривога, ми вже почали тренування, і всі тільки от налаштувалися на оцей вдох-видах і пішли далі вправо, і у всіх вже запрацював той внутрішній моторчик, який трошки, ну тримає нас усіх. Так. І всіх сказали, ні, ми нікуди не підемо, ні в яке бомбосховище, давайте продовжувати. І ми провели це тренування, і я бачила, як от поступово
поступово відходить оцей страх, оце все воно кудись дівається. І всі після тренування вийшли веселі, розовенькі, такі щасливі. І все. І вже ніхто не пропускає, всі потребують. От вчора нам прийшлось так прирватися за весь цей час. І всі вже мені сьогодні телефонують, а танці будуть? Будуть. А, ви ще й танцюєте, так? Звичайно. Чаєм, будь ласка. Я потім. Знаєте, я також хотіла ще додати, що насправді будь-які тренування, вони нам обов'язково потрібні. Навіть якщо це невеличка руханка зранку, то це треба теж робити. І якщо ви фізично щось можете там підлогу помити, чи щось там зробити вдома, прибирання якесь, чи щось, чи ви можете просто пройтися вулицями, то це обов'язково потрібно робити. Не сидіти на одному місці, тому що ми таким чином починаємо запускати організм. Так, так. І організм працює. І так ми зможемо витримати усе те навантаження, яке зараз є. Так. Перше, що я зробила, коли почулося це все, почалося 24-го, ці вибухи, я прибирала квартиру. От я все дуже зробила гарне прибирання. А потім вже були тренування. Перший раз я відчула на собі, що таке, коли ти не можеш опанувати оцю роботу твого організму як окремої системи. Приск адреналіну, і ти починаєш тремтіти. Ти не можеш зупинити цю тремтіння. І я відкрила окно, вдох-видах, наші вправи, прогинання, вигинання, тобто розкривається грудна клітина, і організм починає дуже швидко приходити в нормальний стан. Тобто ви за якийсь час, за скільки хвилин? Ну, буквально 2-3 хвилини. 2-3 хвилини. Це було один раз за весь період. Я просто спала, і мене розбудив син. Вибух на Запорозьке, щось надо, треба робити. І мій мозок ще продовжує спати, і я почула оцей, ну, як твоя дитина там щось тобі говорить, таке дуже важливе і дуже таке страшне. Ну, це було такий несподіваний викид адреналіну. Я відчула, як тремтить тіло, і ти не зараз, можеш. Зараз, коли ми чуємо вибухи, то, мабуть, кожен з нас розуміє, про що ви кажете, тому що це насправді дуже страшно, да. І ми не знаємо, будемо ми живі наступної секунди чи ні. І ну, тому це все відбувається з нами, звичайно. Ми маємо мати інструмент. Слава Богу, ну, ми живі. Живі, здорові, і ми повинні такими і залишатися. Тому, якщо ми своїми страхами себе розбурхуємо і руйнуємо себе зсередини, то, знаєте, радість перемоги, вона не буде такою всеоб'ємною. Тому що до цієї перемоги ми повинні дійти в нормальному стані, здоровими і сильними. Не якоюсь там розбитою такою особистістю, а ми повинні бути такими цілком. А як ви думаєте, пані Несе, от якщо ми багато чого втрачаємо так в житті і розуміємо, що потрібно працювати над собою, то як ви думаєте, треба більше працювати, ніж раніше ми це робили над собою? Більше вправ повинно бути? Ні, тут вам підкажуть ваш організм. От у нас в студії ми практикуємо 8 направлень. І коли ми почали тренуватися, всі потребували тільки ходу. Бо ця гімнастика, вона якраз направлена саме на те, щоб дати життя в наше тіло. Причому в усі прошарки нашої м'язової системи. Тобто це працює все. От я колись була у вас, розказувала, що це від макушки до п'яточок. Ми тому і хотіли поспілкуватися з вами саме тоді, коли вся Україна відчуває і переживає такі страшні ситуації. Тому що саме така гімнастика і саме те, що ви пропонуєте, воно може допомогти людям. Так. І лише треба розуміти, які інструменти і як саме треба діяти. Якщо ми починаємо з дихання, то ми, звичайно ж, повинні це робити правильно. Якщо ми переходимо до вправ, то ми теж повинні знати, яке ж навантаження ми даємо собі. Звичайно, можна собі дуже нашкодити, якщо робити неправильно. Навпаки, зіб'ється дихання, ви не отримаєте потрібного ефекту. Тому дихання в наших направленнях, в різних, воно теж різноманітне. В ходу ми дихаємо одним
типом. Пілатес – це інше дихання. Бодіфлекс – це інше дихання. Тут використовується вакуум. Те ж саме відноситься до гнучкої сили. Це гібка сила, таке поєднання йоги і пілатеса. Те ж саме відноситься до фітміксу, більш активні вправи, там, де ми використовуємо вже степ-платформи, якісь такі навантаження від гантелі, бодібарів. Тобто скрізь дихання різне. І в цей період, коли ми дихаємо, ми повинні виконувати різні вправи. Само по собі дихання – це добре, але цього мало. Пані Несе, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії і дали такий поштовх для розуміння, що ж потрібно робити. І справді мені дуже сподобалось, як ви сказали, що ми повинні дійти. Ми повинні дійти сильними, здоровими і витривалими. Так. І це справді працює. Коли людина над цим замислюється, хоча би замислюється, то все інше вона вже, мабуть, автоматом буде робити. Так. Тому ось хочеться побажати лише усього найкращого вам. Я всім бажаю. Будь ласка. Використовувати свої можливості. Резерви нашого тіла, є, так. Нашому тілі. А ми жінки, на нас взагалі все тримається. І тому я сказала дівчаткам, дівчатка, ми такі кристалічна решітка, яка тримає і це місто, і свої родини, і свої колективи. Тому ми повинні бути прикладом і повинні показувати приклад. В нас немає ніякого впадничества, якогось такого занепаду. Так, не буде нічого такого, так, звичайно. Ми переможемо. Українці сильні, українці сильні, витривалі, і звичайно. Так буде далі. І підтримуємо також і своїх чоловіків, тримаємось самі. Так. І, звичайно ж, бережемо себе, бережемо своїх близьких. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення. Do